На Кіровоградщині щотижня затримують понад 200 нетверезих водіїв. І це незважаючи на чималі штрафи. Таку статистику озвучили на форумі правоохоронці. На нього з'їхалися зі всієї області. Говорили переважно про проблеми. Нині дільничним інспекторам бракує приймалень і транспорту. На майже 300 дільничних лише 39 автомобілів та 13 скутерів. А це лише 19% від необхідного. Із позитиву – робота центру «Цунамі». Завдяки ньому злочини стали розкривати активніше. Їх розкриття по гарячих слідах зросло на 15%.